Двоє загинули, щонайменше шестеро травмовані. Рятувальники досі розбирають завали триповерхівки, де наймовірніше вибухнув газ. Прогриміло в будинку по обіді, кілька квартир зруйновані вщент. Гуркіт стояв такий, що чути було за кілька кілометрів. Із місця події повернулася Івана Біличенко. Вибух газу, а саме таку попередню причину трагедії озвучують рятувальники, перетворив квартири на другому та третьому поверхах на купу уламків меблів, перекриттів та цегли. Вибух був такої сили, що вікна тремтіли навіть у віддалених спорудах. У мене в квартирі пішли вони окна. Пройшло 2 хвилини після взриву, я услышав, що почали їздити скорі. Я живу від цього дому в метрів 500. Ми стояли на балконі, вон через дом. Взрив був такої сили, такого, що я не знаю, задрожали стіни. Із під обломків достали жінку, але от сказали, що вона не вижила. Вона була на балконі, коли пройшов взрив. Другою до лікарні померла 44-річна жінка, ще шестеро травмовані, ушпиталеною 14-річну дитину. Цілий день рятувальники шукали під завалами і 37-річного чоловіка, знали напевне, що він був удома в момент вибуху. Рятувальники дістали з-під завалів тіло 37-річного чоловіка. Це виявилася та людина, яку ми шукали. Батько його впізнав. Так що, на жаль, ми можемо констатувати, що під час даного вибуху, на жаль, загинуло вже 2 людини. Офіційних даних про те, що в будинку можуть бути ще люди, немає, та рятувальні роботи триватимуть. Наразі вирішують і ситуацію з відселенням мешканців. В будинку проживало всього 73 особи, з яких 17 потребує відселення, 6 осіб розмірковують, чи потрібне їм відселення чи ні, і 50 від відселення відмовились. Міська адміністрація підготувала мені, є маневровий фонд, вулиця Оболонська, хостел в Подольському районі. І автобус, транспорт підготовлений, люди можуть туди переїхати. По желанию сейчас они не хотят отсюда уезжать, потому что хотят забрать свои вещи с квартир. Люди будут допущены туда забирать свое имущество после того, как будет закончена поисково-спасательная часть поисковых работ. После этого в сопровождении спасателей они зайдут в квартиру и заберут свое имущество. Прем'єр Володимир Гройсман також запевнив, що держава зробить все належне, щоб допомогти постраждалим. В КМДА ж переконують, цей будинок нещодавно відвідували з інспекцією газовики. Планова перевірка стану газової системи проводилась. І саме в 9-ту квартиру, яку сьогодні вважають за можливий епіцентр вибуху, то саме в ту квартиру тоді не попали. Тому що людина не пустила. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Івана Біличенко, Катерина Бенько, Станіслав Бурчак, телеканал Київ. На місці вибуху у ці хвилини працює Катерина Бенько. В неї розпитаємо останні подробиці. Катю, привіт. Що зараз відбувається на місці трагедії? Вітаю, студія. За моєю спиною, власне, знаходиться будинок, якому прогримів вибух. Наразі рятувальники та комунальники звільняють місце вибуху від сміття, розбирають завали. За останньою інформацією, 5 постраждалих зараз перебувають в лікарні. Одна людина відмовилася від госпіталізації. Наразі вже 2 загиблих, власне, це 30-останнім витягли 37-річного чоловіка, батько його упізнав. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються, і вони, за словами надзвичайників, будуть тривати доти, доки вони не пересвідчаться, що витягли усіх людей з-під завалів. 196 осіб задіяні у пошуково-рятувальних операціях. Це рятувальники Київської служби порятунку і головного управління ДСНС в місті Києві, а також комунальники. І за останню інформацію нам повідомило Товариство Червоного Хреста, що вони надали постраждалим намети, питну воду, а також харчування, щоб постраждалі змогли відновитися після всього пережитого. І зараз пропоную пряму мову. Ми організували роздачу питної води для мешканців постраждалого будинку, організували намет, де люди могли також взяти продукти харчування, а також видали ковдри для того, щоб зараз, ви знаєте, така вже надвечір погода не дуже тепла, і от літні особливо люди, вони потребують ще й маленького обігріву, тому ми видали їм ковдри для того, щоб вони почували себе максимально комфортно в цих умовах, які є. А також організували харчування не лише для постраждалих людей, але й для тих працівників ДСНС, які там безпосередньо зараз на чергуванні знаходилися.
Ми продовжимо слідкувати за розвитком події, будемо перебувати на місці події. Наразі у мене все. Студія. Спасибі, Катю. Катерина Бенько працює на Голосіївському проспекті, де, нагадаю, по обіді прогримів вибух у житловому будинку.